Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гривенчук. І наразі ми говоримо про таке. 200 тисяч порцій з початку війни. Як працює та чого потребує благодійний фонд «Їжа, життя, Дніпро». Про це сьогодні говоримо з керівником благодійного фонду «Їжа, життя, Дніпро». Власне, Юрій Варава сьогодні в наших гостях. Вітаю вас, Юрій. Доброго дня. Ну що, давайте глядачам розкажемо детальніше про ваш фонд. Давайте. Про напрямки, діяльність. Добре. Наш фонд у Дніпрі почав свою діяльність у далекому 94-му році. За ці всі роки ми роздали майже мільйон гарячих обідів. А з початку війни, як ви вже казали, да, ми збільшили кількість майже в 1000 разів. І ми роздавали до війни по 20 обідів щодня, а через два тижні після початку війни ми вже роздавали 2000 обідів кожного дня. І тримали цю цифру, цю кількість до 7 червня. Це круто. Як наразі змінилася діяльність? Скільки зараз? Зараз ми скоротили об'єми майже на 70%, тому що проблеми почались з фінансуванням. Гроші шукаємо, гроші дуже потрібні, і ми вимушені були зменшити кількість, щоб якось зберегти команду, котра у нас получилась, да, створилась. Прийшли до нас люди, і це взагалі фантастичні люди. Я навіть не сподівався, що буду з такими героями. Да, співпрацювати, котрі 24/7 всі ті дні, без вихідних, з 6-ї ми починали свою діяльність. І інколи були випадки, в 23:30 ми везли обіди на залізничний вокзал, коли прибували евакуаційні потяги. І зустрічали ми переселенців, да, і в них, звісно, нічого було їсти, і ми готували, годували, везли, тобто все це робили і з таким гарячим серцем, да, і досі люди гарять, досі люди мають бажання допомагати, але, на жаль, сьогодні ми, да, обмежені фінансовою стороною. Скажіть, будь ласка, пане Юрій, я так розумію, що команда збільшилася саме після початку повномасштабної війни, після 24 лютого. От якою була команда до 24 лютого і якою була команда вже після 24-го? Наскільки збільшилася? Зараз скажу, я навіть не рахував ці цифри. Приблизно. Приблизно, да. У нас до 24 лютого була команда. Десь 10 у нас було водіїв-волонтерів і десь 4 людини – це те, що готували. Да? Ну, може так, десь 15-16 у нас було. Через два тижні у нас вже було десь 150, а останній рахунок ми робили десь два тижні тому – це було 330 учасників проєкту «Їжа, життя, Дніпро». Це включно волонтери і виробництво. Як вдалося так багато людей зібрати? Чи вони самі прийшли? Ні, це все зусилля моєї команди, тому що ми, ну, в мене взагалі був досвід керівництва, да, бо до війни був бізнес і відразу почав, да, робити, створювати департаменти, там логісти, роздача, підготовка, готування їжі. І тобто формувались команди, долучались до нас люди і таким чином почали створювати, да, систему пошуку волонтерів, співробітства, співпраці, вибачте, з волонтерами. Ну і потім у нас навіть HR-менеджер також з'явився, тому що, ну, це постійний, да, це така діяльність, котрі
де люди приходять на натхненні, але всяка бува. Дуже було важко особисто перші 2 місяці, бо тільки так це було боляче, коли з'являлась потрібна людина, починали діяльність в проєкті, дуже кльово, дуже класно, але обставини рідні, і треба було родину вивозити чи кудись переїжджати. Ну, всі свої обставини. Так, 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 і це отакий потік був дуже-дуже сильний. Ну, але ми справились. Люди яких професій у вашій команді? Ой, я даже не знаю. Я так розумію, різні. Різні. І керівники, був даже в нашій команді керівник експоцентра «Метеор». Да, такий був гарна дуже людина. Ну, різні. Дуже, дуже різні. І зараз залишаються і менеджери, і топ-менеджери, і лікарі, і такі ж професійні кухарі, і деякі професійні кухарі. Дуже приємно, що залишились в нашій команді зараз з нами досі. Чи всі на волонтерських засадах, чи комусь, наприклад, вдається навіть зарплатню якусь платити? От як? Ну так, звісно, тут є у нас факт зарплатні, тому що перші, це півтора місяця, перші, це були всі на волонтерських, да, всі волонтерили, як то кажуть. Але потім, коли я побачив, ну, що дійсно приходять люди мої і кажуть, що, ну, Юра, вибач, да, що в мене сім'я і треба чимось годувати, бо гроші закінчуються, ну, ми прийняли рішення, що костяк основний, да, ті, хто постійно 24/7, да, ми прийняли рішення і зарплатня є у нас. Скажіть, будь ласка, давайте тепер трохи детальніше про саме виробництво їжі та про саму їжу. Чи це на базі закладів харчування, чи це якась одна локація, де готують порції? Ну, у нас на базі відичний центр у нас є, ярмарковий узвіз 39, да? Це центр ІСКОН, міжнародне общество сознання Кришни. Угу. І там є кухня, там є місце, яке дозволило нам створити це виробництво там. І ми взагалі виходили з того стану, що війна і в любу мить може закінчитися постачання води, пропасти світло. І то ми розуміли, що ми не повинні бути від цього залежні. І тому була ідея, на перший погляд вона так показалась, ну як це, нереально, а потім хлопці, досвідчені кухарі, сказали, це все реально. І ми знайшли великі дежі, тобто там котли, і ми створили наше готування на дровах. Ух ти! Да, і це досі так і відбувається, да, тобто у нас дрова, ми на дахи завезли баки 3 тонни води, і тобто якщо щось відбувається, ми незалежні ні від чого. Тобто ми зможемо надалі годувати і робити нашу їжу. Їжа наша вегетаріанська, збалансована, там немає продуктів насильства, тобто м'яса там немає. І взагалі наше таке гасло, що сила без насильства. Так ми кажемо про себе, що їжа, намагаємося, щоб у нас є зав виробництва, він рахує це все калорійність, так, і вона не уступає по калорійності і по ситності, да, звичайним стравам. Тобто ми все, у нас все чітко. А які це, наприклад, страви? Ну, це перше, це класичний борщ український, навіть зі сметаною буває, так, це супи,
Це каші з овочами, і до каш ми завжди додаємо сир. Так, щоб людинам... А, і ще ми унікальні тим, що у нас фантастичний пікар. Ми хліб випікаємо самі. Бездрожжевий, дуже корисний, з цільнозернової муки. І дуже-дуже хвалять його. Дуже захотілося мені одразу приїхати на цю локацію. Ми вас запрошуємо у нас. Буде знімальну групу відкритого направити до вас, бо справді дуже цікаво. А так, це ж приїздить. Хліб випікається з таким чистим серцем. І з любов'ю, так. І з любов'ю. А власне, про зворотній зв'язок від тих, хто отримує ці обіди. Це переселенці, правильно розумію? Ні, не тільки переселенці. Переселенців десь 70-80%. Ми також співпрацюємо з лікарнями, з волонтерськими центрами. І в лікарнях теж не дуже буває, да, з харчуваннями. Ми там поранені, ми там годуємо, поранених годуємо. А так, да, звісно, більшість ми – це шелтери волонтерські, і це люди, котрі, да, від біди потрапляють до нашого міста. І відгуків дуже багато, вони всі є у нас в нашому інстаграмі «Їжа життя Дніпро», нас там можна знайти. Постійна сторінка наша оновлюється, ми намагаємося робити, да, постійно інформацію давати, також там і звітність наша є, скільки ми годуємо, там, ну, ми намагаємося дуже відкрито вести діяльність, тому що тільки так може бути к нам довіра. Чи потрібні ще наразі руки в команду? Волонтерські, на волонтерські засоби. Руки в команду потрібні завжди. Дуже потрібні нам сильні чоловічі руки, бо нам дрова постійно треба готувати. І, ну, і звісно ж, дуже раді ми водіям з автівками. І всім, хто має бажання прийти, допомогти, порізати, відвести, роздати, тому що ми намагаємося із рук в руки передавати, бо всі, хто бував на наших роздачах, дуже в захваті від емоцій, від людей, котрі з благодарністю це все беруть, їдять. І дуже вдячні вони за те, що мають можливість отримувати гарячу їжу. Бо саме гарячу вдається довозити, звісно, швидко, звісно, щоб вона, да, була? У нас, найбільша кількість 30 точок ми розвозили, да, по місту. Ми з цією проблемою справлялись за 55 хвилин. Це швидко. Дуже швидко. Ну так, да, у нас налагоджений процес. Логістика, у нас вже все. Логістика розроблена, я ж кажу, у нас дуже крута команда. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно наразі, який ресурс, чи скільки людей, чи скільки грошей потрібно, аби відновити потужність приготування обідів, порцій на таку ж саму, як була от саме? Угу. Ну, щоб нам знов вийти на 2000 порцій на день, як це ми робили, нам потрібно близько 2 мільйонів гривнів на місяць. І на цих потужностях, на цьому місці ми спроможні виробляти 5 тисяч обідів щоденно. Так що ми шукаємо зараз спонсорів, шукаємо зараз меценатів, котрі б змогли долучитися до нас і взяти участь в такій дуже важливій діяльності. Скажіть, будь ласка, тобто наразі ви на собі відчули добре оцей саме спад волонтерів? Так, звісно, ми його очікували, але все ж таки не вистачило зусиль, щоб тримати цю планку на кількості 2000, вимушені були зменшитися. Скажіть, будь ласка, а можливо можна допомогти продуктами? Там хтось з області зараз, власне, може вирощує? Так, які продукти, звісно, саме потрібні?
Ну, нам потрібні крупи, нам потрібні овочі, нам потрібні. Це основні крупи і овочі. Крупи і овочі. Да. Також хотіла вас запитати, чи бачите ви взагалі от глобальну проблему з харчуванням для переселенців, якщо ми беремо не тільки нашу область, а, наприклад, ті ж міста та села прифронтові? Так, наш інстаграм працює, до нас почали десь з травня приходити запити, чи можемо ми приїхати до Нікополя, до Орджонікідзе, до Солоного, до Тернівки. І ми поїхали до Тернівки, це було 3 тижні по тому, і ми побачили, що там взагалі ця проблема значно гостріше, ніж у нас. Бо до таких невеличких містах приїздять люди, котрі не мають стільки грошей, щоб приїхати до великого міста, бо життя в великому місті воно дорожче, ніж у маленькому. І там взагалі немає таких об'ємів допомоги, як у нас тут у Дніпрі. І там люди голодують, і там люди, тобто взагалі в іншому стані. І у нас були, да, випадки, ну, коли спілкувалися, от Терновки, там родини, котрі ще 5 днів по тому вони були під обстрілами у Лисичанську, Северодонецьку, і вони нам такі жахливі історії розповідали, і плакали, і трусилися у них руки, і вона каже, жінка казала, що якщо ночі щось відбувається гучне, мабуть, там бутилка падає, пляшка якась там, да, вони прокидаються, і з ужасом, куди тікати, але 2-3 секунди розумієш, що вона в безпеці, може нікуди не тікати, а залишиться на місці. Бо дуже-дуже жахливий стан, і десь тиждень тому ми зв'язувалися також з селищами, такі як Новоронцовка, і там взагалі дуже, там взагалі люди голодують сьогодні, бо туди майже ніхто не доїжджає. А коли ми це почали обговорювати з нашою командою, бо ну, десь людей 20 сказали, давайте, поїдемо в гарячі міста, поїдемо. Я кажу, та там же ж стріляють хлопці. Нічого, поїдемо годувати. Класна у вас команда, героїчна. Так, да, героїчна, тому шукаємо зараз, ну, на це ж ресурс. Треба ресурс, да, мікроавтобуси, ну, в процесі намагаємося, бо ми готові. В Терновку з'їздили, дуже були вдячні, взагалі люди були дуже здивовані, що і дуже раді, що хтось за них почув і до них приїхав. І дуже дякую вам, пане Юрій. Чи будуть питання? Будь ласка. Так, пане Юрій, скажіть, будь ласка, чи траплялось таке, що люди, яким ви колись допомагали протягом якогось часу, чи хоча б раз допомогли, потім приєднувались до вашої діяльності, чи хоча б у чомусь допомагали вам у вашій роботі? Десь 30-25 майже відсотків наших волонтерів – це ті, котрі ми допомагали. Вони дивляться на нашу діяльність, надихаються і приєднуються до нас, так. Дякуємо за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи траплялось таке, що до вас звертались за допомогою люди, яким насправді, за вашою оцінкою, ця допомога не була потрібна? І що фонд робив у таких випадках? Ну, ви знаєте, я б не сказав, що до нас хто звертався, кому була не потрібна допомога. А там десь через місяць-півтори після початку війни, да, почалося налагоджуватись харчування, і були точки, да, наприклад, це ТРО, це військові, це поліція, да, котрі, ну, ми ж постійно на зв'язку, да, тримаємо це під своїм контролем, і якщо ми бачимо, що потреби нема, ми відразу це зупиняємо. Аналізуєте, да, кожну, да, ситуацію. Тобто у нас постійно йде це зворотній зв'язок, щоб ми не годували тих, кому це не потрібно. Ще питання? Так, скажіть, будь ласка, що надихнуло саме вас на створення цього фонду ще у 94-му році, якщо пам'ятаєте?
Ну, я цей фонд не створював, бо... Саме коли стали керівником? Коли, ну, я в 2010 році приєднався до волонтерів фонду «Їжа життя Дніпро», да? І мені дуже надихає взагалі ця ідея годувати. Тому що в звичайному житті і навіть сьогодні ти, гуляючи по вулицях, да, і ти не помічаєш поруч людей, котрі, у котрих є проблема годування, а вона є і проблема харчування, да, тому що дуже велика кількість у нас одиноких стареньких. Дуже велика. Пенсіонерів, хворих людей, одиноких, котрі лежать вдома і їх годують, і там тільки сусіди, і десь якісь служби до них заходять, але все ж таки вони цього потребують. І це постійно є, і зараз це взагалі гостра проблема, і навіть коли війна закінчиться, то все рівно ж це буде дуже ще великий час, поки все налагодиться. Тому ця проблема, вона була, є і буде. І сьогодні вона також залишається актуальною. Я дуже дякую вам. Наш ефірний час, на жаль, скінчився. Я нагадую, що наші гості сьогодні був Юрій Ворава, керівник благодійного фонду «Їжа життя Дніпро». Говорили, власне, про діяльність фонду, про його потреби. Якщо бажаєте допомогти, у вас є змога та, власне, або ж долучитися взагалі руками до команди, то звертайтеся, телефони, власне, реквізити ми розмістимо сьогодні на нашому сайті у статті в прес-релізі. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую за увагу.